хто більше сьогодні разом з моєю дружиною, з нашою командою, це дійсно вдячність Польщі. Вдячність президенту, вдячність прем'єр-міністру Матеушу, вдячність парламентарям Польщі і передусім вдячність людям, особливим людям, незвичайним людям, я вважаю, від суспільства польського, яке показало з самого початку найбільше і повномасштабної війни, показало своє тепло, свої обійми, підставило плече українців, допомагало українцям і продовжує це робити. І, напевне, там були такі незвичайні голови міст, які зараз тут присутні зі своїми колегами, зі своїми командами, які показали, що незважаючи на те, що є між нами кордони, кудись ці кордони всі діляться, і між нашими людьми їх не було, і ви саме ті звичайні люди, які разом із рятувальниками, із волонтерами були першими, хто приймав наших людей, які бігли від російського окупанта, берегли дітей, жінок. Тому у вас тут був свій фронт. І це правда. Такий фронт гуманітарної допомоги. І поки наші героїчні бійці там, на лінії фронту, захищали нашу незалежність, наших сім'ї, наших всіх дітей майбутнє, ви давали прихисток нашим дітям і сім'ям, яким це дуже було потрібно. І тому я хочу вам подякувати за цю допомогу, саме за це розуміння. Ми ніколи цього не забудемо, і я з радістю хотів вас побачити, потиснути руки і вас нагородити. Напевне, ця нагорода не порівнюється з тією допомогою, яку ви зробили і продовжуєте робити. Але це знак поваги до України, від мене, всіх нас, поваги і вдячності. Декретом президента України, проєктазуваний гуманізм, милосердя і солідарність народів українських. Присвоєно почесний знак у місті Рятівник, місту Жешу. Знак отримує мер міста Жешу Конрад Фійон. Речь взмацнянням співпраці між депозитами, спарчі суверенності.